Привіт, я Степанич. Живу в будинку для літніх людей. Загалом тут класно. Моя кімната. Хоч лежу, хоч сиджу. Різноманіття. А заліто. Це моя бібліотека. Тут завжди є що почитати. Моя улюблена. 38-й раз дочитую. Новенький. Він у нас наймолодший. А далі йдемо в одне модне місце. Це наш барбершоп. Барбершоп? Наш кінотеатр. Дивимось коли завгодно. З 14-ї до 16-ї. Кайф! Також з мужиками ми любимо гуляти по 100-метрівці. Трохи заглядаємо на дівчат. Ой, Степаниш, ну що ти? Bad boys, what you gonna do? О, Галя, здорово! Вона щаслива. До неї нещодавно внук приходив. Десь 2 або 3 роки тому. Ось так і живемо. 22 тисячі українців проживають в будинках для літніх людей. Вони будуть дуже раді бачити тебе. Може, завтра хтось прийде?